Отже, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Івано-Франківськ. З вами знову Назар Файдал. Сьогодні ми проводимо майстер-клас, новий продукт. Від Файдала йде мозаїчна штукатурка. Називається вона мікро. Це йде так само мозаїчна штукатурка в народі. І як вона наноситься? Зараз йде проведення самого майстер-класу. Зараз детально все вам покажемо. Наноситься з пульверизатора. Сопло пульверизатора, де діаметр 4, четверка, тройка, може використати або 4, або 3. Зараз покажемо саме нанесення, як воно йде в процесі. Ось тут наша стекла. Отже, перед нанесенням мікро ми обов'язково наносимо ґрунтовку. Ґрунтовку важливо заколірувати в колір мозаїчної штукатурки, мікро. Ґрунтовка використовується отакого плану. І вона колірується. І вона легка в нанесенні, катається просто саме звичайним валіком. Вибиваєте ванночки і просто прокатку. Даєте її суточку висунути, краще 2 сутки. І тоді вже наноситься сама мозаїчна штукатурка. Зараз ми покажемо нанесення максимально. Ми покажемо, потім покажемо кінцевий результат, як воно наноситься. Ну от, що в нас вийшло, покриття вже майже завершене. Зараз воно висихає. Воно виглядає як мак. Володя, що скажеш за матеріал? Мощний. Зараз воно висихає і воно набере от такого от кольору. Отут вже один матеріал нанесли. І вже при висиханні повністю матеріал буде ось такий от кольор.
Отже, ви побачили нанесення декоративної штукатурки фірми Федел нову мозаїку мікро. Стиль нанесення. Думаю, ми ще пізніше вам покажемо, як воно наноситься венеціанською або терки з нержавіючої сталі. Дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите десь зверху на відео. Звертайтеся любими питаннями, за новим матеріалом дзвоніть. Щасливо!